Міністерство охорони здоров'я України оновило розподіл на карантинні зони. Зокрема, показник госпіталізації перевищував 60 на 100 тисяч населення станом на 12 березня у 8 областях. Згідно з ним, у червоній зоні опинилися Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька області. У помаранчевій наразі знаходиться місто Київ, Вінницька, Донецька, Київська, Львівська, Миколаївська, Сумська, Тернопільська, Хмельницька та Черкаська області. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків COVID-19 зареєстрована у Житомирській області – 778, Львівській – 552, Київській – 464, Дніпропетровській – 439 та Вінницькій області – 426 нових випадків. На Закарпатті за добу зареєстровано 333 нових випадків недуги. Тим часом, станом на 14 березня, в нашій області щеплено від ковіду майже 1300 осіб. Вакцинують перш за все медиків, які працюють у ковідних відділеннях. Однак є можливість записатись і до резервного списку на залишки невикористаних вакцин іншим категоріям. А от щеплення в Україні проводять поки що вакциною AstraZeneca, хоч низка країн призупинила вакцинацію цим препаратом. Відповідне рішення ухвалили через нібито ймовірність побічних ефектів. В AstraZeneca відреагували на скандал із утворенням тромбів ущеплених. Експерти проаналізували дані 17 мільйонів людей, щеплених цим препаратом. Згідно результатів, тромбоембологічні ускладнення вакцина не спричиняє. На побічні реакції препарату AstraZeneca в Україні поскаржилися приблизно 1% вакцинованих. Однак більшість цих реакцій організму на вакцину цілком природні. На цьому наголосив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, це не серйозні алергічні реакції, приміром, почервоніння на місці ін'єкції або підвищення температури на декілька годин. Він додав, що одного медика госпіталізували, він залишався під наглядом лікарів добу, потім його відпустили додому і лікар повернувся до роботи. Також міністр запевнив, що побічні реакції – це індивідуальні особливості людини. Вони можуть з'явитися після введення будь-якої вакцини. На сайті МОЗ про вакцинацію вказано, що може бути біль на місці щеплення, набрек, головний біль, озноб та втомлюваність. Але в будь-якому випадку про появу побічних ефектів необхідно повідомити свого сімейного лікаря. Водночас МОЗ нагадує, що після вакцинації проти COVID-19 необхідно й далі дотримуватися протиепідемічних заходів. Наразі достеменно відомо, що вакцини, які зараз використовують, допомагають уникнути важкого перебігу хвороби. Але це аж ніяк не означає, що після щеплення можна жити і поводитися так само, як до пандемії.